розпочинаючи з початку 22-го року, в небі літало це передчуття: буде війна, буде війна, буде війна. Всі очікували такого повномасштабного вторгнення 22 лютого, 22.02.22, і коли воно пройшло, якось всі з полегшенням видихнули. 23 лютого я проводив реконструкцію лівого флангу оборони бригади, це Правобережна Україна. Мені прийшло повідомлення, що завтра з великою ймовірністю Російська Федерація через кордони Республіки Білорусь розпочне повномасштабне вторгнення на Київ. Зібрав нараду і сказав, напевно, завтра все розпочнеться. Ми ще уточнили задачі, хто куди висувається, хто як діє. Ну, я пішов в кімнату, десь годину чи півтори просто виробився і прокинувся разом з зривами ракет. Декілька секунд чи хвилин зателефонував телефон, я набрав команду сухопутних військ, генерал-полковник Олександр Сирський сказав, ну ти поняв, війна, давай на Київ. Сімдесят друга бригада, це на той час була єдина механізована бригада штатна, яка тримала бойове розпорядження оборонити місто Київ. До нас було придано багато підрозділів, підрозділ територіальної оборони, підрозділ Національної гвардії, підрозділ сил спеціальних операцій, підрозділ ГУР. І скажіть, що саме, чому вас вважають командиром бригади, яка захистила Київ? 72-га бригада з перших хвилин повномасштабного вторгнення виконувала і виконала своє завдання за призначенням. Ми стали, зайняли вказану смугу оборони. А де вона проходила? Із неї ми не відступили. Вона проходила на лівобережні України, це вздовж річки Ірпінь. Стало відомо, що там стоять насоси і рівень води більше, ніж 1.5 метри на той час в Київському водосховищі більше, ніж річки Ірпінь. Було прийнято рішення підірвати шлюзи. Скажіть, і далі, все-таки в Мощуні вони ж, ну, росіяни були, просто вони були на іншому березі, так? Ні, вони були вже на цьому. На цьому березі? Ви їх вибивали? Вони вже були на цьому березі, вони створили плацдарм для наступу. Елітні частини, такі, наприклад, як 331-й Костромський полк, ВДВ, підрозділи ГРУ, підрозділи інших, підрозділи 155-ї бригади морської піхоти. Це все було там, воно було зосереджено на цьому невеличкому клаптику землі від Мощуна до Гути Межигірської. Там вони захопили плацдарм, там вони кинули понтони, через які вони переправлялися на наш берег. Але дякуючи тому, що річка Ірпінь розтеклася, і в деяких місцях вона була більше, ніж 2.5-3 кілометри, логістика, евакуація, ворог не міг проводити. І після того, як вони отримували там серйозні, несли втрати, розуміли, що вони не можуть проводити ні вчасну евакуацію, ні підвозити вчасно боєприпаси. Тобто логістика у них вона дуже хромала. І в кінці березня вони прийняли рішення на відхід з-під міста Київ, при цьому понесши дуже великі втрати. Скажіть, правильно я розумію, що все-таки в Київ ніякого російського танку не було ніякого прориву? Чи все-таки було? Чи якісь групи могли прориватися? Тією інформацією, що є у мене, через бойові порядки 72-ї бригади підрозділ противника в Київ не заходили. Окей, а що було тут з Житомирської траси? Я так розумію, що частково вона була під їхнім контролем в якийсь момент, ну, на якихось участках. Так, частково тут, саме тут, де ми зараз знаходимося, тут дійсно був ворог. Вони, коли зайшли в Гостомель, і звідти витіснили наші підрозділи збройних сил України, підрозділи ТРО, підрозділи Національної гвардії. Після цього вони пішли далі в напрямку Бучі. І це Буча, виходить, і от де ми зараз стоїмо, в напрямку Дмитрівки. А потім десь через декілька днів ворог
коли зрозумів, що Ірпінь, хочу сказати, що в Ірпіні підрозділи територіальної оборони дійсно показали свою силу і міць, коли люди захищають свої домівки, захищають свою землю, захищають свої сім'ї, вони не переможні. Там прості непідготовлені люди, які цивільні, брали до рук зброю, воювали на рівні з тими елітними частинами, які зайшли на територію нашої держави, на територію їхнього рідного міста Ірпінь, Бучі, Ірпінь. Там вони колосальніший супротив зустріли. Так ворог і не зміг перемогти цей супротив. Вони повністю Ірпінь же вони не захопили. Не захопили. В Ірпіні точилися важкі бої, підрозділи територіальної оборони, ГУР, ССО, Альфи, Національної гвардії, підрозділи 72-ї бригади, яка постійно припала і артилерії, і танкові підрозділи залучалися, і піхотами, та піхотами. Також там працювали з ними в унісон. І коли вони зрозуміли, що через Горінку Ірпінь вони не зайдуть на Київ, вони зробили спробу і зробили плацдарми з Мущином і Гутою Межигірською. Там поставили понтони і розпочали підтягувати сили і засоби. Після цього, коли вони зустріли там супроти, вони ще спробували піти сюди, на Житомирську трасу. Там Макарів, от де ми зараз знаходимося, Дмитрівка, але тут також був спротив, вже підрозділи територіальної оборони, підрозділи Збройних сил готові були їх тут зустрічати, і вони не могли розпоршити сили. І вони все, що в них є, зосередили на напрямку Мущуна. Але дякуючи неймовірній стійкості воїнів 72-ї бригади та підрозділів військової Національної гвардії, ТРО, всі, хто приймав участь. Бо як за Київ приймали участь всі, кому не байдуже, всі, хто хотів відстояти своє майбутнє, ми його стояли. Ми були єдині і сильні. От який би не був ворог, які б не були проблеми, які б не були спроби ворога зламати опір захисників Києва. Я знав, що за мною командують сухопутних військ, генерал-полковник Олександр Сирський, генерал Валерій Залужний, начальник генерального штабу, генерал-лейтенант Сергій Шаптала. За нами Верховний Головнокомандувач і весь народ. От весь народ тоді дивився те, що відбувалося під Києвом. Вели важкі бої під Черніговом, Сумами, на сході України, на півдні України. Але все одно всі основні сили і все, що було краще, було зосереджено в боях за Київ. Всі розуміли, якщо впаде столиця, подальший розвиток подій може бути непередбачуваним. Скажіть, а ще перед війною там був якийсь в Росії офіцерський корпус, який казав, що неможливо захопити Київ, неможливо захопити Україну, недостатньо сил, не робіть цього. Ну і все одно вони чомусь прийняли таке рішення. А в чому? Захоплених полонених і ті документи, які в них були, не було проведення учені на незнайомій місцевості, яке мало тривати протягом 3 діб. Вони чекали, що тут будуть зустрічати як визволителів, як їх зустрічали в Криму свого часу, де їм кричали, що от, все для вас, ми вас ждали в наших визволителях. Тут вони зустріли супротив людей, розпочинаючи з перших населених пунктів на півночі Київської області, не на півночі нашої держави. На самому початку була помилка, вони думали, що їх тут чекає. Да. Це була або помилка, або введення в оману. Хтось їх ввів в оману. Так. А як відбувалося потім відбиття росіян від Києва до кордону, скажімо так? Я так розумію, що ви перерізали лінію логістики, і вони тут опинилися з танками, або без палива. Лінія логістики, в нас не було змоги перерізати лінію логістики, тому що противник мав переважаючі сили. Але вони тут несли колосальні втрати. І тієї кількості боєприпасів, яку вони використовували на добу бою, вони її не співали підвозити на подальше. Велике плече підвозу боєприпасів та інших матеріальних засобів. І крім того, вони коли зрозуміли, що з першого дня, там, в перші дні і в перший місяць вони не зможуть це зробити, то вони бачили, що вся світова спільнота стає на сторону добра, на сторону України, що тепер за нашими спинами Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Польща та інші країни, які допомагають нам матеріально-технічними засобами, боєприпасами, фінансово. І противник зрозумів, що вони не зможуть вести на такому фронті, в них не вистачає ресурсу вести повноцінні бойові дії. І вони залишили Київську область. Ми намагалися їх переслідувати, але вони
дуже це зробили, втікали дуже швидко, як то кажуть. Навіть не встигнеш приховати свої безчинства. Безчинства в Бучі. Так, це було страшно. Я заїхав. Ви заїхали в Бучу в перші дні. Да, ми заїхали в Бучу. Перші дні Бучу, Гостомель, Горінка. Страшно. Особливо мене поразила Буча і Бородянка. Центр міста розвалений. Ще догорають ці будинки, тіла людей, це страшно. Ну, в них в передових позиціях воювали, на першій лінії воювали регулярні частини Російської Федерації, а ззаді йшли що? Кадировці, йшли вагнеровці, мародьори, одним словом. Їхня ця, як це, гвардія, не національна гвардія. Розгвардія. Розгвардія, так. Мародьори і насильники. Скажіть, будь ласка, а наскільки західна зброя, яка на першому ж етапі в нас її було, я так розумію, небагато і по номенклатурі, і взагалі, а наскільки вона допомогла от знищувати оці БТРи, танки? Вона допомогла, дуже-дуже допомогла. По-перше, допомогла тим, що ми зрозуміли, що ми не одні. Я не можу сказати, що переламала хід війни, але вона і наразі так само, зараз нас буде, дай Бог, іти більше і більше, що вона створила всі передумови, щоб ми перемогли. Тому що вона дійсно більш новітня, більш ефективна. І саме головне, що ми зрозуміли, що ми не одні. Наразі ми є щит всього цивілізованого суспільства, ми є щит Європи. Зараз нищимо те зло, яке потрібно знищити тут. Завтра воно може бути в іншій країні. Ці люди, вони... Їм байдуже на всі домовленості, їм байдуже на все людське. Це просто варвари. Ви бачите, що вони творять в нашій державі, що вони творять в наших містах, селах, як вони нищать все живе і святе. Де проходить лінія фронту зараз, там не лишається жодного вцілілого будинку, жодного вцілілого життя. Отак. Там всюди смерть. Чим ви думаєте закінчиться війна? Перемогою. А коли? Не знаю. Колись ще, це було давно, вже більше, майже рік, ми в квітні заїхали в Чорнобильську зону кинути місто Полісся чи Поліське. Там з комбатами стояли, спілкувалися. Він сказав, коли ми переможемо? Сказав, ми вже перемогли. Але тепер тільки питання, якою ціною, коли і яких адмінкордонах. Хочеться, щоб кацапи втекли так само, як з-під Києва. Так швидко, швидко, швидко з усієї України, включаючи Крим.